сьогодні наш рідний Івано-Франківський національний медичний університет. Хочемо побажати всього найкращого, самого сильного мирного неба над головою, щоб у вас ніколи не була така картинка, як зараз за нами, щоб ваш професіоналізм надалі розвивався і передавався нашим студентам, так само, як деяким з присутніх тут представників медичного року 81-ї окремої аеромобільної бригади, які показують високий професіоналізм в наданні допомоги нашим пораненим хлопцям. Хочу також подякувати від імені всіх Островському Миколі Миколаївичу, який безпосередньо нам допомагає в здійсненні нашої нелегкої праці. Хочемо запевнити всіх, що ми з честю виконаємо наш обов'язок. Обов'язково буде перемога, і після перемоги ми приїдемо кожен на свої робочі місця. Також, користуючись моментом, хочу особливо передати привіт кафедрі дитячої хірургії Івано-Франківського національного медичного університету, на якій я маю честь працювати. І хочу передати слово Віталію Ярославовичу. Щиро від себе вітаю Івано-Франківський державний медичний університет, весь професорський, викладацький, середній склад. Адже ви заклали нам той фундамент, який зробив нас спеціалістами. Також дякую тим викладачам, які є тут посеред нас, які теж виконують безпосередньо свій обов'язок. Також дякую тим людям, які зробили все неможливе для того, щоб ми тут були забезпечені всім, щоб ми мали всі необхідні засоби для виконання поставлених завдань. Також хочу подякувати своїм колегам, нашим випускникам, які, незважаючи ні на що, покинули свої сім'ї і тут разом з нами виконують бойові завдання. Також хочу подякувати нашому ректору, який небайдужий, який постійно цікавиться нашими проблемами і розуміє, яке завдання ми виконуємо. Також дякую нашому начмеду, який зараз перебуває на лікуванні на Івано-Франківщині, що і плануємо передати цей прапор для того, щоб він мав можливість передати його випускникам і теперішнім студентам. Слава Україні! До перемоги! Героям слава!